Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української мови. Сьогодні ми поговоримо про те, якими способами творяться прикметники. Ви вже знайомі зі способами творення іменників, а сьогодні дослідимо способи творення прикметників. Допоможе нам у цьому сімейка Мадригаль. Десь у мальовничих горах Колумбії розташований магічний будинок Енканто, у якому мешкає дивовижне сімейство Мадригаль. Усі члени сім'ї мають унікальні здібності, зокрема суперсилу, уміння зцілювати тварин та розмовляти з ними. Магія обійшла стороною лише 15-річну Мірабель, яка жалкує про те, що ніяк не може бути корисною рідним та мешканцям свого села. Але коли магія будинку з невідомої причини починає слабшати, Мірабель виявляється єдиною, кому до снаги врятувати сімейне чаклунство. Для того, щоб сімейка нам допомогла зі способами творення прикметників, спершу пригадаємо їх. Способи творення прикметників. Суфіксальний, префіксальний, префіксально-суфіксальний, основи складання. Розпочнемо із суфіксального способу. Суфіксальним способом прикметники утворюються за допомогою суфіксів «ав», «еньк», «есеньк», «езн», «ен», «ющ», що утворюють нові слова з відтінком у значенні зменшеності, здрібнілості, песливості, згробілості. Наприклад, білявий – утворене від слова білий. Гарнесенький – утворене від слова гарний. Складнющий – утворене від слова складний. Ат, іст, ка, н, ив, л, ач. Стиглий – утворене від слова стигнути. Книжний – утворене від слова «книга». До речі, звертаю вашу увагу, що в цьому слові відбувається чергування приголосних літер – г, ж. Ськ, ан, н, ов. Батьківський – утворене від слова «батько». Ранній – утворене від слова «рано». Ін, їн, ін. Якщо твірна основа закінчується на «ї» – Лідія, Лідіїн, Ів'їв, Андрій, Андріїв. При творенні прикметників вам варто пам'ятати про чергування приголосних літер. Для цього вам допоможе ваше тіло. Вухо, вушко, у вусі. Чергування відбувається між х, ш, с. Рука, ручка, у руці. Чергування відбувається між к, ч, ц. Нога, ніжка, у нозі. Чергування відбувається між г, ж, з. Спробуємо скласти речення з деякими прикметниками, утвореними суфіксальним способом. Бруно був чорнявим парубком. Усюди за ним бігали малесенькі щури. У цьому реченні наявні два прикметники, які утворені суфіксальним способом. Чорнявим до основи слова «чорний» приєднали суфікс «яв». Та малесенькі до основи слова «малий» додали суфікс «есеньк» для зменшено-писливого значення. Ще кілька прикладів. Джульєта приготувала пиріжки зі стиглих персиків. Подавали їх з ранньою кавою. У цих реченнях також є два слова, які утворені суфіксальним способом. Стиглих – за допомогою суфікса «ли», ранньою – за допомогою суфікса «ни». Префіксальний спосіб. Префіксальним способом прикметники утворюють за допомогою префіксів. Не, без, пра, над, за, про, по, від, між, пре, тощо. Наприклад, прадавній, міжнародний. Спробуємо утворити з одним із префіксів нове слово. Сьогодні пресильна Луїза перенесла 10 осликів. У цьому реченні є слово, яке утворене за допомогою префіксального способу. До слова «сильна» додали префікс «пре» для ознаки «дуже». Префіксально-суфіксальним способом прикметники утворюють від іменників. Наприклад, без талану – безталанний, при школі – пришкільний. Утворимо речення, використовуючи одне зі слів. Усі вважали, що Мірабель безталанна, бо вона не має дару. Основоскладанням утворюються прикметники. Від двох прикметників – кислий і солодкий, кисло-солодкий, світлий і синій, світло-синій. Від сполучення іменника і прикметника або числівника – світле волосся, світловолосий,
15 років – 15-річний. Спробуємо утворити речення зі словом, яке утворене способом основоскладання. Наприклад, довгоногий – утворене від прикметника «довгий» та іменника «нога». Довгонога Ізабела каталася на ліанах. Потренуймося. Допоможи Мірабель з'єднати слова із способами їх творення. У першому стовпчику слова – сонний, синьоокий, безкрилий, безтурботний. У другому стовпчику способи словотворення – суфіксальний, префіксальний, префіксально-суфіксальний, словоскладання. З'єднуємо. Сонний – суфіксальний спосіб. Походить від слова «сон». Додаємо суфікс «н». Синьоокий – словоскладання, поєднання двох слів – сині, очі. Безкрилий – префіксальний спосіб. Походить від слова «крила». Додаємо префікс «без». Безтурботний – префіксально-суфіксальний спосіб. Походить від слова «турбота». Додаємо до слова префікс «без», а також суфікс «н». Проаналізуємо фрагменти текстів пісень із мультфільму. Визначимо прикметники та способи словотворення кожного з них. Не брати до уваги форми слів. Змінені прикметники в іншому відмінку роді числі. Змалку пам'ятаю, як той Бруно щось буркоче. Довго з мурмотінням тим він мулив мені очі. Він такий незатишний, як вітер у вікні. Незаводний дар має небо рака. По ночі блукаємо бездомний собака. І для всіх вигадує пророцтва навісні. Чуєш ти чи ні? У цьому фрагменті нас цікавлять прикметники «незатишний» та «бездомний». Прикметник «незатишний» утворений від слова «затишний» за допомогою префіксального способу, додаючи префікс «не». Розберемо слово «бездомний». До твірної основи «дім» додаємо префікс «без» та суфікс «н», тому це префіксально-суфіксальний спосіб. Наступний фрагмент. Чув дім в душі на споті, я мов на дроті, і страх безодні вже засів, як злодій. В душі на споті, Геракл теж думав, цургіті, геройський на годі. У цьому фрагменті нас цікавить слово «геройський». Отож, який спосіб у цьому слові? Правильно, суфіксальний. У слові «геройський» додаємо до твірної основи «герой», словотворчий суфікс «ськ». Наступний фрагмент. Моя квітуча жакаранда, іріан, ураган, пальма десера ароматом, так я миті, я лечу. А що ти зробиш, коли хочеться створити неймовірне? Що ти зробиш, якщо ти не можеш бути зразкова? У цьому фрагменті нас цікавить слово «казково-бузкове». Отож, який спосіб у цьому слові? Правильно, слово «складання». Слово «казково-бузкове» складається з двох слів – «казковий» та «бузковий». Отже, на сьогоднішньому уроці ми з'ясували, що прикметники можуть утворюватися кількома способами. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступному уроці української мови. Бувайте!